Хмельницькій обласній державній адміністрації від сьогодні новий голова. Це депутат обласної ради цього скликання, голова комісії з питань промисловості, підприємництва, енергетики, транспорту і зв'язку Лозовий Вадим Миколайович. Сьогодні його представили. Представив нового голову обласної державної адміністрації президент України Петро Порошенко. При вас хочу вручити посвідчення голови Хмельницької обласної державної адміністрації Вадиму Миколайовичу Лозовому. Вадиме. Про призначення Вадима Лозового на посаду голови обласної державної адміністрації говорить координатор громадської організації «Центр ЮА» Хмельницької області Олег Черненко. Вибір буде однозначно кращий в сторону публічності в призначенні нового голови, тому що знаємо, що в попереднього голови були великі проблеми з виступами публічними, там я не пам'ятаю його таких багато прес-конференцій і так далі. В цьому плані значно краще. Він ж голова однієї з комісій в обласній раді. Він за даними руху часу, от ми ж моніторимо, як відвідують комісії. Тобто цей депутат майже всі комісії відвідав, будучи головою. І да, дійсно він працює в Києві, але він, я так бачу, що розуміє проблеми регіону. Ну, тобто в цьому плані, в плані вбування, в роботу, я думаю, це не піде багато часу, і людина знає область, знає, що потрібно робити. Позапартійний 47-річний Вадим Лозовий – керівник фракції «За конкретні справи», член депутатської групи «Захист прав власників земельних паїв», заступник генерального директора товариства з обмеженою відповідальністю «Епіцентр». Закінчив Український державний університет харчових технологій, одружений, має двох доньок. У декларації оприлюднив власність на квартиру та житловий будинок у Києві, має банківські рахунки в валюті та легковий автомобіль. А його дружина Олена володіє кількома земельними ділянками в Київській області та нерухомістю.